Ей, йоу, привіт! Доброго здоровлічка. Здоров. Кемпець гримить? Як ото? Я лиш вийшов, воно вже гримить. Це даже маленько нечесно. А, ну, пробую бігти. Пактуйся не бігати. А ну, віці мої на місці. Корови 3, віці 3, в принципі, раз доста. А, сись куди вже пішов? Ну, це гець, правда, ви що не знали? Ну, це я, в смислі. Господичку, це що там? Що це таке? А є в нього чим поникати? Не є в нього чим поникати. Так, низько будемо ходити обхожувати газдюства. Низько будемо ходити обхожувати газдюства. Так. Що, лопата в нього вломила? Так, шиковно. Айбо і не уписа уломила в нього лопата. Ну, ж не було звука того педень, знаєте. Якось лопата ламле, та звук є. Може таку дві вчинити? Зараз іще. Будемо низько пренкувати. Не знав ще кого, зараз придумаємо кого. Кого б ми запринкірували. Маєте якісь пропозейшени, то кажіть нараз, кого б ми запринкували. Ні, ніякий не брат-близнець. І це я, Артур. Гець. Ви не спознаєте Еня? Та фуртинся кайбов. І капець як гримить. А то нормально, що в мене навіть хмар не є, а гримить. То видав... Ні, серйозно, це вже навіть не фіглі. Чого так гримить? То мені треба йти спати, чи ні? Треба поклонити. Ну, Гися казало, будемо нерфити помаленьку тиглу, бо тигла дуже сильна. Це всі знають. Ну, значить, ідемо когось кудись пренкувати, айно? Наприклад, тут у мене є один новий сусіда. Можемо зайти до ньому поклонитися. Ну, або так, аби не заходити і пенунну. Так, чистося поклонимо. Так, все не похобить мати тую, бо в нього була якась защита, бо туйка, знаєте, такі ходять всякі. Ну гримить і без хмар, дуже чудно. Тут тяжко буде запринкувати.
А! Кампець. Ай. А як тепер ото досягти? Ну, ви бачили, я не заходив на територію. Мігалю, здоровля. А, ой, господичку, я низько не мігаль. Я низько не мігаль. В смислі, ні, я і не був мігаль, ви що, ні. Та де? Коли? Як мені то досягти? Є в мене відро з водою, або як іть волю та піб'ються сісі. Так нечесно, добре. Ну, добрі. Принесу в жертву тот jeden урізаний доняк. Невелика біда, невелика біда. Зато тепер у Робіка будуть нові цимбури, а він навіть не знає. Він навіть не знає, що будуть у нього нові цимбури, бо мені треба тепер нову голову. Так, де у нього там були голови? Хм. Такого бо У мене там щось було. То-тот. Ендермняк. Мені ся ендермняки щось не дуже люблять. Ні, у мене... Де в мене насіння стало? Слухайте, я вже і не тямлю. Раз тут постоїть туди. Ну. Айно, видите? А казав, що не буде низько стрімити. В смислі, я казав, що не буду низько стрімити, то я вас надурив. Угу. Там якийсь мій клон в чат зайшов. Не розумівся. Я ніч не писав. Ей, господичку. Так їмся напудив, що? Я рішив їмся навернути і до історичному курінню, як каже, та зачав їм по-нашому говорити. Якось ми ся з Миглем познайомили. Та він мені щось там якісь дурниці в чат писав. Не знав. Та думав си, напишу, позвідувався, що за один. Та пак то сесе туди-сюди, та якось ми ся розговорили, та його набити. Не аж поміняв їм прическу, просто волосся файно одрастать. Видите? У мене вже така коська не пюла. Волосся шиковно одрастать, просто над тим робити. Треба много їсти солонини, пасулі. Та ще кожен рано кокаси бити. Взагалі порано. Слухайте, то вже дуже дивні, требася попілувати маленько. Требася май попілувати. Я не дуже хочу тут вночі ходити. Айно. Йой, не то. Айно, правда, Мігаль трафив на сервер Хартвінда через постіль. Таку чалену. Було діло. Тут файні ботики всякі. Такі паради. Стрім снайпите. До кого в газдівство прийти на бізрядити? Так, і це вже то. Шпаун у нас тут, айно. Спан. Йой, посилання на донат, кампець. А не є? PewDiePie сити. І чули стайно, PewDiePie теж почав майнкрафтувати. От кітюня медведьова кожа, і побуде в ендерській владі. Що у нас тут інтересного? Кріпер бомкнув, вибачте. Обрати пісню. Та тут вже музик не є. Та й видав добрі. Минулий раз ми ся не полюбили. Казав їм... Якийсь нам казав? Казав їм, що не дуже добрий сяк. Так, це у нас що? Продаю деревину, смолоскипи, шкіру ведмедя. Ого. Ні в року.
Львівський, слухай, продають. А, це я вже не на спавні, тут вже гонни ходити фраси. Це не гонни. Тут все доста парано засвічено, ні? Йой, іду я думі. Гедзю, коли повернеш мої 16 гривень, що ти позичу на сухарики. Ну, не знав. Не знав, колись таке стане. Може, дай як другий раз. Так. Ну 100%. Нехай маленько як PewDiePie бавить. Ну він бавить на новій версії, йому не дуже весело. Я його минулий стріми не никав. Ну, не стріми, а летсплей. Це такого не втікати. Я хочу йти до мі. Де я там живу? Нагадайте мені якось, де я живу. Ото десь усього бока було? Ні? Тося штреку було добирати. А тут штрека поламана. Тут, вижу, нормальних штрикарів не є. Коли Better Than Adventure? Та скоро. Чекайте. А то мені... Я думаю... Я добре йду. Я думаю, добре йду. Ні, ви не подумайте, я знав, де я живу. Не то. Просто, ну, такий тяжкий день був, низько доста. Сонце пече по-страшному. Щось, 64 колоди, 5 желіза. У мене желіза не є. Ну, не бай. Ділянка Євгенко, не гріферити. Добре, я і не хотів, чесне слово. Ого, це я? А ну що тут добрі люди пишуть? Можна піднятися зліва внизу біля загону. Ого. Я можу бути в собі, і це інкапсуляція. Слухай. Фейковий, я зайшов в чат і ще й докопуюся в щось му недобрі. Це тут мене гонно блискавицю вбити, айно. Класно, косичка. А де я жив? Десь там? Ні. Там? Точно, там. Я там жив. Класно. Ну та йду до мі. Сонце так пече, що страшно. Я хоч направду на сонце низько був, може, півгодину. Кільком того йшов пішо. Бо було ми доста. Найся не приказує. То всього боку. Десь сюди. Десь тут мав жити недалеко. Та пече страшно, ну. Фух. Ідемо дораз пранканути адміна. Як там сонячна Каліфорнія? Тяжко вповісти. В принципі, то. Повертати інвентар моє хобі. З любов'ю ваш чемпіон з повертань Х і С дорівнює Р. Є якась поща? Де я беру сили? Написав Готемо Швімак, копія оригінала.
Ану, прочитаємо, що пише Готемо Швімак. Твір роздуми, де я беру сили. Ой, а може, чекайте, а може й це приватне, може й це не можеш читати. Ліпше так не чинити. Айно, адмін зараз буде сам себе звели лінку на донатки, чи що? Адмін сам себе запранкувати не може, і це правда. Та най хоч поникав, у якому парадному містові я жив. Косички посажені, як файно. Вау, клас. А тако ми тут сусіди. Я хотів сюди нових цимбурів привезти. Здоров! Здоров, Олексію. Давай вже Better Than Wolves. Я пак десь буду. Капець, а кілько йде ніч? Такої гибо ніч уже майдовго 10 минут. Це 10 минут іде. Господи, як їмся напудив. Мене хочуть затоптати кіньми! Адміна хочуть затоптати кіньми! Ну, добре. Визира то ж все достамірний персонаж. Так? А чому до хижі не заходжу? Та щось стрьомно. Чесно. Не знаю, а кіть мене там буде чекати якась ловушка. Стрім-снайп. Я взагалі хотів привезти цимбурів. Я хотів людям привезти нових цимбурів. Ага, ти якось хотів щось построїти. Якийсь, Никите, дуже-дуже файний басейн. Капець. Ні, ви це виділи? Прийшов і не поклонився даже. Ну. Ай-яй-яй, то моя хижа, направду. Що я тут притворявся? Айно. Що? Резиденція Гідзя, вхід бан. Все, або я тако, я гець, мені може зайти. Ну. Що в мене тут? Можу. Як я там газду? Я собі сижу за столом, приказую з цимбурами. То сесе. І псові ліпше близько не йти, а кітня ще вкусить, то доста збісний. Ну. Twilight for... Ай-яй-яй. То ми додали в бавку. Ого, класний гриб. Ну. Я, як адмін сервера, низько буду роздавати людям безплатних цимбурів. Ото місія кожного адміністратора сервера давати людям цимбурів. Жариш пса на шпорі? Що? Нащо таке чинити? Мені сьогодні то щось дуже недобре. А це що? Це чиясь бібліотека? Це що? Це якийсь болтик? Тут точно треба цимбура. Никите, цей цимбур уже десь утікат. Я банити? Кобим ще знав як, ото фурт Андрійкося таким занімат. Я лиш кажу, ж кого треба забанити. І ось ці ягоди тут і сяде. Так люблю ягоди, так добре, що я їх додав у софтвінт. Ягоди мої ягоди. Малини мої малини. Що буде кіть попути піти далі? Доріжка до Dream SX. Трішки далі доріжка до Весніський 2240.
Туй 100% хиблять цімбори. Це буде сокотач метра. Транзит дозволено. Добрі. Ягоди мої, ягоди. Всяде ягоди. Так класно ждались ми їх на то. Ага, транзит дозволено. Так класно ждались ми їх на сервер. Всі так люблять ягоди. Сяк скоро і вегетаріанцями може стати. Так, тут треба цімбора, а ну никайте. Той возирад гиби не похобів би цімбор, ні? Пан Гейтс сказав чужі грядки не чіпати. Правильно, я грядки не кивав. Більше того, я з людьми дружу. Я їм роздав цімбурів. Коли в послідній раз у вас вдома був цімбор? Ну, нагадайтеся. Колись тися виділи з цімбором. Цімборові ото круто. І, ні, я не бавив їм. Ні, не бавив їм. Або я ся дораз туди верну. Ого, никайте, яке файне. Никите, як поранно. А це чиєсь? Бо не є ясно, чиєй це. Мож фейк в чаті забанити, або я тепер раз не можу. Це таке рибальський будиночок Готемо Швіймак. Ага. Ну, тут ніде не пише, що не можеш заходити. А значить, будемо і мати рибу із цімбором. Софт він доста прикольний, айно. Мені ся любить. Я дуже радий, що я ся взяв за цю ідею і ось я її сам реалізував. Ну, мені там ще піцицько помагав Андрійко, або так взагалі сам, айно. Коли сніфера, я подарив цімбора тому, ко покладе статую сніфера. А виділи сте, мій фейк писав там у чатові, ось у нього там щось зуби болять, ось я не буду низько стрімити. Гонисте в такое повірувати? Жесть, ну. Ну, я так кажу. Кетегенте, такий файний міст. А рибальська хишка направду класна. Мені ся любить. Указує. Хіба цифров це указує? Пак, міцність указує всяде. Видиш, там то та партиця є. Просто ж не в цифрах. Я не знав, чи то можеш своїм якимось модом докласти. Бо мені ся так видить, що сюди не можеш буде докласти свої моди. Сякого цімбора я не хочу. Сьому цімборові той гонно бити самому лунно. Я му вчиню ще одного. Бо він не був сам. Ну, тепер у цімбора є цімбор, і вони собі гонне тусити двоє. Та який мод? Софтвін то не мод, то альтернативна відка розвитку Майнкрафта, де розробники бавки люблять свою бавку. Хочеш цімбора? Можеш ти принести, ти де жиєш? F3 та й G. А ну, чекайте. Розширений пописк. І, то так може і... Кампець! Класно! А я й не знав, що таке. І це у дефолтному Майнкрафтові таке є. Пак не такий маленько, айно, казали ти ось то. Та ті брекети ми потягнули, та лице до Макс скорчило. Челюсть, видите, вже не волошна по-українськи говорити.
тут якісь стрім-снайпери прийшли. Ну. Слухайте, бо класно все. Значить, у мене меч уже зношується до мак. А ко там хотів ще цімбора? Біля маяка на спавні? Тко злюка. Тко злюка. На спавну то видав у того бока. Так, тут ще хибить цімбор. А, стоп! Ні. А, ні, сюди. Я пам'ятаю, я проходив свою статую. Добре, добре, добре. Всього бока туди? Добре. Відключення електрохарчування дали про себе знати. Так, помінявся. Я просто на камері то кваліту скрутив. Ну, інтернет не тягне, самі розумієте. Я тепер з телефона собі роздав. Та... Ну, то би просто стрім був май стабільний та кваліту маленько збавив. Та за того на не так указувати. Слава навіки Богу. Штрека той май крутає і ванілі, може даже бігати пішо, айно. Ану, а десь ми? Все добрі, добрі. Все якесь велике дерево. А де маяк? Казали, що там маяк на спавні. Там дуже хибить цімбор, де є маяк на спавні, так їм чув. Ге, чого у тебе не є ні одного докінченого летсплея? Ого, никайте. Іменований кінь. Іменований кінь бігати. Чекай, це тобі треба цімбора? Ні, то мені якась сметана писала. Це то тобі треба цімбора. Ну добре. Ну пой. Я йду. Хоп. Кемпець, п'яний кінь задом бігати. Я в шоці. Туй тут коропані, господичку, я вас так давно гляну. Гамабунта! Де там скріштон чинити? Оба. Гамабунта, боня пан. Йой. Так, хрестики-нолики? А ну, чекай. То сюди треба? То була коропаня. А я не поняв. То в мене гиби є лук. Просто ж... А де... Я не розумію. Я йшов комусь цімбора давати. Ну, всі люблять гідзя, ясне діло. Я такий фосий, як не любити. А кітя той цімбора покладу? Вони ж не виділи. Що? А, ну йо, добре. То не дуже цімборський челянник. То в мене були стріли. Піціцько. А що треба робити? Я тебе не вижу. О, тут стріли. Класно. Що треба чинити? Гедзик би ник не так не вповів. А як би вповів? В смысле, айно, я би так купую. А що треба, ну, куди стріляти, я так і не поняв. Як бавити хрестика-нолик?
Мені це видить, це якась подстава. Я не можу... А, я вже не мав міста. Рибу заберу. Адмін, дай діамантових блоків. За 200 діамантових блоків, за 200 блоків діаманта продав місто на спавні. Куди донатити? Донатьте на ЗСУ. А, все, я поняв. Господичку. Я не міг порозуміти, нащо мені лук. Добре. Йой! Йой. О! Я поняв. Я поняв. Слухайте, капець механізми ще. Я не порозумів, що це то. Я думав, десь долі треба то. Капець. А то ти ще й невидимий, розумієте? Ж не годиним. Айно, видите, у Гідзя проблеми з никанням. Добре, я сяк хоч буду дещо відіти. Господи. Ну, я походив. А як далі? Насправді дуже крута ідея. Капець. Вау. Я, правда, вистріляв 15 стріл. Я не знав, що і так. Так. Адмін, дай кульбабку. Яку? О, тепер тя видко. Тепер тя видко. Та ходи. Я вже походив. Я походив. Все? Не пішло? Ні, це я. Я... То. Все добрі. Все нормально. Все нормально, хлопці. Що ви? Хлопець, що? Де? Ну. Нормально ми сиділи. Я прийшов на сервер пороздавати всім. Геть, то мій проєкт просто. Я знав, що людям все таке люблять. Хотів їм учинити якийсь паранний мукрафт, та й учинив їм. Яка зрада, я вас прошу. Ісакі добрі розумів, лук колись давно в Майнкрафту висяк стріляв. Де мій є партнер по бавці? Десь я забрав. Тут що, кожну ніч гроза тепірка? Де мій є партнер по бавці? Я йому хотів вернути лук. О, здорово. Йой. Чекай. А, ти хочеш ще одну партію забавити? Ну, по ще одну забавимо. Або і це буде послідня. Ну. Та ясне діло ж, починати треба із центрального. Ну, удів лиця, видите? Так і має бути. Ну, та тут дуже легко. Кажу, то шкіть файно їсти, кожен день сметанки си не забувати давати, никати за собою взагалі. Кажу, то ж так буде дуже поранно. А, все, я приграв, никайте. Як і дам сюди, то він дасть, все, я приграв. Як і дам туди догорі, то він покладе сюди. Як і сюди дам, то він дасть туди догорі. Така схема, ну. Гроза через конів скелетних. Ага. Слухайте, да може тут... Ні, я думав, що Нися появляв спозад грози, а не гроза спозад них. Це як ото фунгує?
Ай, ну тут є тот, Аезер, лиш де є? Де є Охмара, гінде? Навзайом. Ну. Сигіняшного челяника розмітав кріпер. Стареги сидять на сервері. Бавимо в ковзі кубики, айно. Я хотів ще комусь цимбурів Або... Гамабунта! Гамабунта! Я не можу, чекайте. Гамабунта, боняпан. Фух, добре. Кампець хрестик нолика, я в шоку. Хтось заморочився, видите? Челянник поклав собі ціль вчинити таку бавку. Кампець. Есе спаун, айно? Айно, есе спаун. Так, я комусь мав ще цімбура принести. А я не пам'ятаю кому. Доктор Сметанка там писав. Доктор Шметана. Доктор Сметанка писав, що хоче цімбура. Ясно? А тако не фанат Гамабунта. Ви виділи Гамабунту? Гамабунта парадний. Гець, додай звуки кріперам, коли не можу, не можу. У нас, коротше, ми з Андрійком, коли чинили SoftWind, та ми договорили, що у нас буде не більше 250 звуків, і звук на кріперася вже не ставав. То ти доктор Сметанка? Забирай цімбура. Ну, ай, ну, ти теж цімбур. Який ти конеголов? Йо, інтересно, це встигів заскріншувати конеголова. Гамабунта твій? А, то такий ти тут жиєш? Та який 250 фейк? Не, мій фейк каже ось фейк. Неправда. Я не розумівся, тако сметанка, тако нет. Мені ся видить, що сісти солоденькі. Ту є Гамабунта, добре. У Гамабунта буде цімбор. Гамабунта. Тебе велика челена куртка. І сісі, не так бігати, я і не знав. Ніколи як не вело. О, клас, а на спауні він не годен сніжити. Інтересно. Геть став розпусним? Не гонно бути. Та де? Ні, нігде. Нащо удаляти звук грома? Ні, звук грома є. О, здоровля, Максиміліан. Красно дякую, буду Никите Бендер, який класний. Що він там пише? Крамниця кайф. А крамниця чого? Не годен їм вичитати. Біля маяку крамниця, яка яка просто кайф. Поняв. Там видав якийсь алкоголь продав, тайно, щось таке. Гець, прийдеш до мене порибалим? Куди? А де? Я можу з цімбуром прийти. Або куди то треба йти? Я не взяв компас, то в мене не є. Я не буду знати координати, куди йти. Мусите мені так якось об'ясняти по якимось таким географічним позначкам майвеликим. Між іншим, а де ми є гудьбочка? Я чув, ось у SoftWindові, я у SoftWind поклав дуже парадну гудьбу. О, Никите, цімбор. Що?
Та він перший був, ти пішов по гетто. Він приходив їсти, я йому вечерю давав. Все добрі, все добрі. Перебачте, у нас тут технічні чоколадки. Лопата мися поломила. Дораз. В мене є ще одна. Що я чиню? О, прийшов сметана. Десь. Хотів із цімбора. А це кого гисись? Цімбор хоч не п'яний? Никав чи котрий? Гець приходив, каже. Що? Куди? Куди? Я туй. Чилю собі на спавні. З цімбором. Цімбор не п'яний. Повісти, який шампунь хуснув. Я вам, кітюпові, не будете вірити. Бо... Ні, чесно, я вам повім, ви не будете вірити, що за шампунь. Боня пан. Серйозно вам кажу. Котячі м'ясоядки? Ош? Один з мацурів пішов був то-то. Один з мацурів... Не, кіна, все сьогодні втікат. Та мені не треба яблуко, мені його нікуди взяти. Ні, я куди. Єй, цімбури. Тобі взяло? Добре, дякую. А мені ся видить, цей текст був із того. Ні, він був з бургов чекав чинений. Добре, то я собі щось подумав. Ні. Яким хозяйським милом, щось хозяйським милом. Ні, нормально береш солонину і файно вимащуєш. Раз треба пополюкати водою, посипати попелом і повимащувати солонину. Туди якраз від солонини волосся набирається здоров'я, стає міцною. Розумієте, знаєте, волосся знає тріскати, аж потріщанитися маленько. Та що, до нас прийшов третій гець? Що? Що ти муркаш? Лиш... Не, що чиниш? Не клинцай мені. Добре, бо я дораз... З яких часів у коров друга текстура? Я не знав, я текстуру не міняв коровам. То, може, у вас щось недобрі поміняло. Так, а де я? Сьому замковий хабит цімбор. Може, даже два. Сірку. Тобі нормально тут? Нормально. Який рапорт на цей стрім? Я тебе прошу. За що? За секрети з тим із солониною? Не приказуй. О, я знав, де я. Я тут був уночі. А вдень домак не розумівся, де ходжу. Який класний блок. Що це? Що це за блок? Хтось знає, що це за блок? Що це за блок? Напишіть мені. Шампунь, вода з-під краника. Ну, пак... Видав. Який тайний етер? Це не тайний етер. Я просто от. Ото базальт був? Круто визират. Дуже круто визират. Універсальний продукт. Заїсти та й помитися. Раз помитися, далі їсти. Бо ти го кітізіш, та як го пак... Ти кітізіш солонину, та якся не впак мити.
Тут цімбора не є. Що за непорядок? Здоров. Там когось жиє. А там когось жиє. У них 100% не є цимбурів. А, тайний етербо не є сповіщення в Телеграмові? Не знав, а не якась на каналові Овода, там мало бути сповіщення. Айно, поддержіть Гедзика, покладьте лайк під стрімом, підписуйтеся на канал. Шиковно. Йой, никайте. Ну, косяк чинить, ну ви все видите? Йой-йой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ткось, Ткось обтисав кимак на живому дереві. Тепер що, дерево засхне, це що? Що? Тако буде відповідальний, коли діти підуть до школи з масною головою. Я нич, то все Мигаль розказував. Я нич. Ага, тут лише процесові постройки. І такої гіби тут сталася була якась аварія. Возира доста масштабно. Так. Туйка робітники мають бути. Слепень уже не тот. Так що я можу вчинити? Не годен фурт бути єднако шиковний. Видите, і секой ми брекети маленько стягнули, то все, лице вже не таке. Тут буде магазин пана В. Тут буде цимбор. А з болтиком пак поникаємо. Кіть об'єднати в інвентарі обтесану колоду з кістковим борошном. Ага, а яся за це інтересував насправді, за цю механіку, бо я тямлю щось за неї думалося давно май. А я пробував кістяним порохом по тому. Я пробував кістяним порохом на бурговчак завнадіти та чудуваємося, чого бурговчак не стає замохнатілим бурговчаком. А то оказалося не з камінням фунгувати має, а з тим. З колодами. Ну, не бай. Ану, добіжу до спавна. Цим брекети так міняють люди, що? Ні, борода не виросла, борода фурт була, а й просто кой брекетися потягли та і витручало гет. Розумієш, вона була одну. У мене була однушня борода. У мене фурт була однушня борода, ви що, не знали? Де я? Де я обіда? Тут є якісь хижі. Це бендер. Такої гиби бендер, ото посправді тут формилка на моби. Реселів великий. Інтересно, а кілько треба цимбурів, бо ми перелізли за границю мобів? На серверові. А, я вже на спауні, айно? Це вже спаун, айно. Гець уже вказував свою базу. Айно, бивим вдома першика. А ото десь... туди? То десь туди. Знайшов спаунер і умер. Ну, вам в чат. Брекети роблять чудеса. Брекети ще й не такое з вами гонне вчинити. Гü-гü. Вися сукутіт. А можете на спавні по печиво догне? Ай. Господи, я за так напудив.
А у мене з собою не було того. У мене з собою кістяного пороха не було. Убом попробував то-то. Ну, не бай, не бай. Так, куди то мені думаю йти? Десь у того бока, ні? Ні. Туди. Або тут такий хиби цимбор, ні? Дім муската, колекція жуків. Ого! А як він усе написав? І це у Юнікодові суть символи цікі? Це у Юнікодові суть цікі символи? Чого так мало сердець? У софтвіндові, кілько у тебе є сердець, напряму закапчено на того, кілько у тебе експірієнса. Я тепер лише 8-го уровня, та зато у мене так мало. Коїмбовда з 38-го, та було у мене 14. Або далі я розмітав кріпер. Та то, в принципі, єдно кілько у тебе сердець. Вхід по запросу на подвір'ї бути можна. Я люблю маму і тата. Хто прочитав, той Гуфік. Ясно, добре, поняв. Майтеся. А за Гуфіка... Лишу вам Гуфіка, поняли? На, цимбора вам лишу. Ага, я тямлю цей міст. Добре, значить добріду. Та-тан, я Гедзик. А ви не знали, о що то я. Всіся родами з єдним хп. Ну, і так подумати, ну мусимо мати ще двох великих мобів, аби нас фурт обороняли. Нащо? У мене суд ножиці. Де йдеш? Що мені з другими ножицями тепер чинити? У мене місто в інвентарьові не є. Не кіна на сього. Тур по роздаванню цимбур-тур, айно. Тур по роздаванню цимбурів. Та бо кажу, всім треба мати цимбура. О, Никите, це такий гіби якийсь земляний арт. Чули сте? Територія Грін-борщ. А я з цього зеленого борща десь відів. Кампець, не є в нього землі нігде. Ні, не сяк. Дорос. Усім треба цимбура. Без цимбурів, направду, тяжко ся жиє. Ану, якось сяк? Ні, не сяк. То треба було ще й С2 закласти. Щитую з меме. Я це люблю зелений борщ дуже. Зелений борщ – тема. Похоже на того. Не розумію. Насправді дякую за стрім. Клас, мій фейк мене похвалив. Добре. А де мій послідній цимбор? Він умер? Де його лишав? Бо в мене ся кінчать сніг. Ту є. Стій! Мені треба поміч. Треба б ми поміг учинити ще цимбурів. Так. Це ще двоє. Ну, значить, кіть знаєте, тепер на серверові фунгує така штука, ось на одному чанкові може буде мати не більше, кількось там, якихось там мобів. І я не знав, як це буде фунгувати з цими цимбурами. Бо цимбурові зараховуються у мирні створи, айно. Айбо в них б не корови, не вівці, айно,
Куди внися зараховують? Розумієте, за що кажу? Айно, я люблю зелений борщ, я казав. Казав їм? Уже їм казав? Чи не казав? За пару минут будеш на спауні? Добре. Добре, я ся дораз вертав, найлиш теж дам цімбора. Бо тут люди без цімбурів вижужують. То неприпустимо. Добрі? То безшумна ін'єкція цімбора відбилася успішно. Повторяв, безшумна ін'єкція... І це щось недобрі, і це тако вчинив. Ого. Якось поламав штреку. А то міг забрати сись. Слухайте, а міг там забрати блок. Ендермен не може забирати блок із-під штреки, ні? Ну, не мав би. Не мав би. Так, мені треба наспавнити, айно. Хтось казав, що на спаун треба йти. Кіть стане 11 вмирать? Ага, то значить... Йо, порозуміємо. Значить, у вас не вийде мати більше 10 цімбурів нараз. Визирало такої... Що, Just V ти досі граєш? То не мене ся з відео. Just V то другий чоловік. І ми дньому зараз ідемо. Він теж хотів цімбура. Всі хотять цімбура, тако би не хотів. Цімбуру то фосо. Та-тан, безплатна доставка цімбура. Цімбури. То так класно. Мені ся відділо, що ендермен не може забирати блок, на якому щось стоїть. Бо кіть може, то виходить, ну, якось не фосо. А пуйтеся покладити з гамабунтом. Гамабунто. Яка торговля цимбурами? Нет, я цимбурів дарю безплатно. Дару кожному. Хто хоче цимбура? Ти хочеш цимбура? На тобі цимбура. І ти хочеш цимбура? На тобі цимбура. Усім цимбурство, дружим разом. Все, сяк. Вивело тя? Добре, не бай. Цимбурів Цимбурися не продають. Бо лиш дякуючи нашим цимбуровам ще стоїмо на сів землі. Ні, а кіт серйозно, чистовані позирачі, знаєте, щось на днях стало у Києві, кіть можете звірсти якусь копійочку на церкву, господичку, не на церкву, на больницю. Там ото дуже треба. Тяжко за таке говорити, кіт чесно. Цимбура в кожну хижу. Ні, цимбура на кожне газдівство. У хижі йому ліпше не бити, хоч у мене вони і сути у хижі. Ендермени мають обмеження по блоках, вони много які природні блоки можуть взяти, а крафтові нет. Та тоді можна, наприклад, чинити самое полотно штреки із стигли якої, айно. Та тоді кіть стигли йти, кіть стигли чинити полотно штреки, та ендермен не мав би забрати, ні? Тоді би мало бути добрі. О, Никіт, яка класна хишка у когось. Така дуже... зачаточна. Котуй же, кук. Там щось написано. Сніфер, мускату. Тут був сніфер, дякую мускату за перепочинок. Грін борщ, тут був пан Володимир, дякую власнику. Поняв. Поняв. Значить, не ясно, котуй же є, айно. Бо не написано, котуй же є. Ну, добре. Ура, чорна трава змітується на збір. Так файно, дякую. Ні, не втікай.
Добре, перебачте, це було не смішно. Який кримінал? Ви за що? Який кримінал? Я ніч не чинив. Я, як газда цього сервера, ходжу і роздаю всім цимбурів. Я низько дарую добро. Тако, що хоче, все зроблю. Чесно, Ники. Ти щось хочеш? Насправді, визира то явиться ще годин до раз дістати. Мусить за мною сніг промітувати. А може він клаустрофоб? Ні, тому іному просто буде там майбезпечно. Дякую, фейковий Гедзю, дякую. У мене теж світло насправді буде недовго, якихось до раз 9 годин. У мене до 10 годин має бути світло. То я ще до 10 з вами побуду. А далі теж я буду відкланювати, мусити, розумієте? Майся, Гетс 2. Незаконне проникнення. Чого? Никайте, я не заходив. Тут же є плеєр 1, 2, 9, 5, 8, 1. Добре, не уйшло, ми тагимся планованою. А де я йшов? Я десь йшов? Ділянка Днекс Еліана Лі. Не знав, така Еліана Лі, або звучить, бо їм треба цимбура. Інтересно, коли мене якось заб'є просто. Третя спалили йому очередь. У підземний варош, а там треба цимбура? Йой, точно, мені треба на спаун. Я біжу. Перебачте. 2 минути. Перебачте. Біжу. Я дорос, я тут недалеко. Не знаю, у підземний варош низьки може не встигну, бо направду не натико много часу мав. Мені пак ще й аркану техніку монтувати, знаєте, ну. Не дуже мав час. Все, тут є спаун. Так, тут є спаун. Десь якось мав чекати. То вже потемка. О, здоров. А, то в мене такое є. В мене такое є дома. Та наш, щоб там мені тепер просто слот буде займати. Я не можу навіть сніга собі накопати. У мене такое є. У мене суть ягоди. Ай, ну буде арканотехніка. Ще 15 епізодів. Вже ми 8 записали. Та треба ми монтувати. Чекай, just V... сет. Тут буде магазин. Момент, мені треба ще сніга на то. На цимбурів. Хоба-гоп. Так, ще 1, 2. Ага, у пана Володимира щось низько тяжко з інтернетом. Так вижу. Які плани на SoftWind? В плані... Ну, раз робимо з Андрійком над тим, щоб ми сніфера додали, бо без сніфера якийсь Майнкрафт не Майнкрафт, розумієте? Ось, проблема у ньому не в тому, що сам сніфер недобрий, а в тому, що він не дуже парує до ванілового видіння Майнкрафта. Ми його хочемо по-нормальному якось адаптувати. Рахуйте Сегі офіціальний confirmation, що ми додаємо сніфера. Гештег спасіть сніфера.
Та вижу, щось тебе умітує регулярно. Там тривога. Містер Фокс, здоровлічко. Як ви це маєте? Айно, всі люблять сніфера. Найліпший моб. Ліпшого моба не є. Ура, перемога буде, нам дадуть сніфера. Айно, по-справдішній геть з вами. Чекаємо ще лише пана Володимира. Якому Іванові бан? Бо я щось ніч не вижу. Йой, тільки сте много коментарів понаписували, я не встигав. Там Костя звідав, аж яку бесіду я говорю. Саммер звідаться, аж яку бесіду я говорю. Пак і це чиста солов'їна. Не знали сте? Гець лиш так знає говорити. А, туй не можеш. Никите, а туйся сніг заспавнив, а розбити його не можу. Ха-ха-ха. Борода втягнулася. То все брекет, то все магія брекетів. О. Пой. Йдеме, ми з термінатором, так, де термінатор нас веде, кіть його не виверже з сервера. А видите, щось, тирматним, так, тирматним. Низьке просто, після того, як ми брекети підтягнули, та не мав їм дяку натягати ту цілу маску, там, де я лисий, знаєте, та мусив їм си таку дочасну розонадіти, а в нараз не дуже, доставнів жарко. У той другої ліпша вентиляція була. Дорога до спліфу? А, та я тут низько був. Я тут вже пару цимбурів лишив. Що си думав за Мігаля? Такий, знаєш, маленько чудний персонаж. Говорить весело, інтересно, бо що він за єден? Якась темна конячка, я ти кажу. А що я мав чинити? Йой! Десь зомбі гарчить. Треба чекати? А, треба... Треба си возик брати? А, поняв, все. Все, я везуся. Є, я в перший раз везуся. І це не мій возик, я позичив. Перебачте. Перебачте, мені здається, це було дуже голосно. Ці цимбури можуть викликати льодовиковий період. Ні, не можуть. Максимум щось стане, май страшное щось стане. Май страшное щось стане, то просто будете мати дуже много цимбурів і змучитеся від цимбурства. Гедзику, а що ти думаєш про чорну траву? Чесно, коли я увидів перший раз, це було досить страшно. А далі якось навик. Так, добре. Вагонетку виклав. Так і маю. Ей! Тигла! Бо слухайте, міцний який був. А чим у нього затричі мав тиглу попасти? Тут такої гиби вже були мої цимбурові. Визират так. Територія пана В.
Що тут? Я там щось мав. А, ти можеш посидіти коло огня, це що? Там вовці бігають. О, круто. Ну, можеш сидіти біля огня. Там якийсь скелетон. Із забаяним луком, буня пан. Хай, ну, чорна трава то не ламінарія, то щось майстрашне. Що тут у нас? А, ж тут треба... А то в мене є удиця. У мене є удиця своя. Ого, лодьки! Піці кораблик, клас! Ого, доста класно, доста файно вчинено. Ну, файна ідея стигло, я согласний. Лиш... Що май хосенної усі втиглі... О, я хочу туди на челеної. Май хосенної усі втиглі, ось можеш бити в озори. Бити в озори, так класно. Бити в озори, так класно. А як... Поняв. Ну, маленько поймаємо рибку, поприказуємо. Чорна трава то такий бах. Ну, гіби, айно. Було таке. Цімбор то слово на цімбор то просто слово на позначення хоч якого вашого цімбора. Це мені не треба. Так, це можеш скласти. А, ні, ще не можеш. Ну, добре. Ну, так, що там пишете? 4 тигли. 4 тигли це я. Лиш кілько трафив, або ні, може 3. Мені сьогодні тож єдну тиглу не трафив був. А я не знав бавити з пліфу. Що то? Як ото? Як ото бавити з пліфу? Ну, все класно з цими лодьками, корабликами. Дуже парано вчинено. Вони такі піціцькі, або дуже реальні. Фосо, мені це полюбило. Я не знав, як бавити сплів, це що вони там бавлять. Копати сніг один по другому. Мені страшно, я ся вже був. Кого паде, тот приград. І це звучить як дуже небезпечна бавка. А куди падати треба буде? Надівся не в лаву, так, де... А там вже якось бавить, я так розумію, айно? Ми бавимо сплівчик. Ну, пуйте, добре. Дораз забавимо. Я з собою ще сюру візьму. Та й ліпше сиру замісто яблука. Ну, пойме. Ну, це дуже крута ідея. Ну, йоу, ідім. Де там пан Володимир? А ти ми гудицю давав, мені не треба. Десь паука чути було. У мене була з собою удиця. Не знаю, може то не добрі, ось я з собою ношу. Сплів крута міні-гра була популярна. Я таке, перший раз чув. Мусите розуміти, ось я у Майнкрафтові дуже новачок.
То треба лопату. А, можу взяти желізну? Та я вже взяв. Я вже взяв, сяся мені не бере. Ого, такий ніби якийсь глюк такий. Поникай обход сервера, там куча всього класного. Я поникати обход сервера? Та я його сам чиню. Тож чим моїй горі треба? Е, 3 августа 2022 року, я не поняв. Ага, кіт нормально вчинено, то у воду ся впаде. А, бо тут треба буде. Ну, добре. Ото коли? Коли починаємо? Йой. А! Ха! Це було дуже шиковно. Ви заслужили сяточного цімбора. А як утікнути? Весело. Насправді, все, я порозумію, як це бавити. Або туй у мене получилася перевага з-поза того, що я упав на нижній уровень, бо я розумів, де він упаде, та я під ним викопав яму, аж куди він упаде просто. В нього не було шансів. Єй, Гецик такий класний, пишуть мені люди. Або все видав не автоматизовано, а ко там докладує за сніг? Бо в мене там цімбор. Ото вам не сильно посере механіку бавки. А на що я вийшов від горі зась? Треба набирати сніг? А, ти можеш просто посидіти? Я все правильно роблю? А, переможцем. Це помню я, як чинив обход сервера на другому стрімі, но ясне діло. Так, переможці. І, точно, це треба було сяк бавити такий. Хоба, хоба. Я нараз не порозумів, що з нього хочуть. Все, я туди красно дякую за можливість вас побавити у спліф. Я такого ще ніде не бавив. Оказалося май весело, як я думав. Айбо поладіться пак то самі. Вів, я таги в матриці будуся утхиляти від цього. Все, я втікав геть. Мене пробують снігом заметати.
Ну. Геть, що за новий прикид? Я просто... Мені брекети підкрутили, та я тепер не волошин нормально говорити. Розумієте? То не бай, то таке ся стає... Йой, господичку. А як ти ся скорше спустив, гія? Пес якась ударив. То раз дістанеш. Так, тепер би мені ся виціть добирати домів. То вже кілько у нас годин. То вже 9 минуло. Так. Турнір буде? Круто. Я би, може, навіть прийшов покоментувати. Тепер мені треба виціть якось добратися до мі. Я так пам'ятаю, то десь... То туди. Айно, сюди горі. Такось іще клинцав. Цімбора налет на воді? Де? Ось туди? Та не мусай. Там... Никайте, там один цімбор уже наводить порядку, никайте. Кампець, я не знав, що... Йой. О, дякую. Я не знав, що цімбори за ендерменом гонитися. А ну, тако май шиковно доли. А у мене і сніга не обися в нього верич. Я можу тигло верич. Ники на що начинив. І все споза того ж хотів мене веричі тим. Треба ти було? О, це вже спознав, я той був. Та-тан, ти цімбор, я цімбор, ми сме цімбори. Бо ми такі класні, і ми, цімборові усі сме. Йой, йой. Нет, нет. Я не дожену тепер. Вагонетку. Кампець, все, возик пішов. Я його не дожену. Повезлася гет. Того бока. Туди пішла. Подякував. Подякував. Так, тепер би спомнити, як їмся вертав. Ото віддав з цього бока. Ай, ну я тут... О, бендер. Добре, тут легко буде орієнтувати по всяким дуже великим тим геооб'єктам. Не заходила тиждень, пише Весніський. Зайшла, була в шоці. Весніський, вона десь тут же... базунчик відпочиває, інтересно. Вона десь тут же є недалеко. Я тямлю, що відів їм і в хижу. Це базу. Та й лишав їм там видав цімбора. Ти цімбор, я цімбор. А чого бендер без гузиці? Все нормально? Ну, ж якась у нього така, ну, неяка. О, тут є спаун. Тут є цімборове. Супер. Пойме провідаємо нашого цімбора, котрий ся тут став у хижці. Здоров. Як ся маєш? Сніжиш? Добрі.
Сніг? Дякую. Що мені з ним чинити? Йой. А я не взяв з собою музику. Аой, аой, а-ха-ха-ха. Тан-тан-тан. Щоб музика стала. Ну, кампець, я думав, ну добре. А от кіть у мене вся желізна броня, то я такий молодець минулий. Айно, я си вчинив був цілу желізну броню. Айно, я був такий шиковняк. Ага, туй бились ми бавили хрещики-нолики. Аой, аой, а-ха-ха-ха. І це дуже весело. Не знаю, як вам, а мені ся низько дуже полюбило. Ну, треба тудися вже потихеньку вертати думі, видав. А то куди? Ага, добре, Minecraft Softwind. Це щось не я. Айно, добре, туди. What is what? What is what? Ну, і це було дуже парко, чесно. Ви собі навіть не представляєте, як жарко у цих наушниках сидіти. Низько чи 34 градуси це кіко. Так, я тут Сімбора вже лишав. Айно, мені сюди навіть двох. Класний замок, він недалеко від мене. Гець, це любить аніме? Ясне діло. Blood Moon Rises. Що це значить? Я туди вертався раз на спаун. Буде дуже некласно, кіть адміна завалять на стрімове. Зась. Спіонка моцна, айно. Всі умремо, кажуть. Ні, не всі. Я не умру. Бо я буду на спауні перечікувати кровляний місяць. Мене будуть боронити цімбороки, що? Ні? Будеш мене боронити? Капець, який він великанський. Гейтс дуже любить аніме. Що ви таке розказуєте? То само собою розуміє також, Гейтс любить аніме. Хто не любить аніме, тот не Гейтс. О, добре вже дали ми запасні стрижки, насправді. Я не знав, що тися так скоро зносять. Лиш 238 основань. Не так і мало, насправді. Я думав, менше буде. Ну, думі ми точно не встигнемо побічити. Будемо перечікувати сесію ніч туй на спавнові. Ну, бо я сильно сумнівався, аж я на такому уровневі пережив, ну, у мене лише 9 уровень, у мене сердечок немного. Ож це якийсь скелетон із забаяним луком, двочівня гепне та й готово. Не слухайте, що вам пише Котейка Нік.
це тот факт, що ти любиш аніме, робить тебе гедзьом? Ні. Аби бути гедзьом, то треба бути мною, учинити сервер Hardwind і мати много цимбурів. У мене дуже много цимбурів, ники. Кровляний місяць, місяць повний крові, кровляний місяць. Зомбарі, зомбарі, і з'їдять нас всіх. Ники, ти ще й на Грігонца. Це не та щось там од'язала, ні? Видав, ні, бо... А, ні, тут і були поіменовані. Гамабунта та ще якийсь. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. На якомусь із відій ходив їм глядати цих Грігонс, а не знайшов їм був. Так ми було шкода, так ми було шкода. Вони такі класні, а не міг їх знайти. Ну, класний ковер, ні? Я ще й не таке знав. Нікіте, видите? Видите, там ці двоє, що тепер пишуть у чатові, а вам то не дуже видко. Кампець, у мене ся чати перекривають. Йой, а ви мені нічого не вповіли. Бо бавковий чат, той насправді теж годен бути на хосен. Нікіте, я ся лишу сяк. Та тепер ви будете видіти то, що пишуть у бавковому чаті окреме, от то... Ай, бо в мене тут анотації. Ану. О, тепер добрі. Тепер будете го не видіти бавковий чат, айно, та й тот чат із Ютуба окреме. Так, і сі бав... Никите, дораз то ті двоє бавлячів бавлять хрестики та й нолики, а я піду їм підкладу цимбора. А! Все, мене спалили. Небезпека. А! Добре, видите, як тяжко бути адміном у наш час? Все, я йду ет. Нечистут Бирова. Кіть уб'єте Грігонцу, я вам дам. Нікена. Придумали собі. Акоби жабу забили насправді. А я їм міг дещо заспівати. Значить, наш план не вдався. А коли сяде місяць? Кровляний місяць. Дрище сильно мобами. Моби дуже сильні. Заб'юття. І не звідуться. Туйка горі знало, що когось жиє, а там... там моя хижа вже, в принципі, недалеко. Гідзя палять у прямому ефірі. Ну, мало є. Та то не бай. Вони ще узнають силу цимборства. Майбутнє міні-метро до Леніна якогось. Що то за велика коцка? А, то блок землі. Великий блок землі. Класно. А тут каже. Я трохи стріл на того чувака потратив. Кампець, на кого то інтересно. Йой. Я сякое не планував, перебачте. Мені би міг помочи Цімборко, бо він у мене був. Видите? Сяк, вийшов їм так, де без Цімбора, та й все, та й вже заатакірував мене паук. Паучочок.
Він такий золотенький, хотів кузькатиня. А яся, не дам йому. А яся, не дам йому. Паучочок. Він маленький паукер. Він дістане одня. По смольох, шиковненько. Тут якось жиє, не? Тут якогось бібліотека. Великі панорамні озери на всі боки. Поранно, слухайте, якось тут жиє, не? Цімбор всьому голова, а у Цімбора голови не є. Я тут ту голову за собою ношу. О, Дорася буде розвідняти. Цапик. Цапик, здоров, дай мені свій ріг. Ану. А то нормально, що туся цапик спавня, то не так і маут. Ану. Дуркнися в стіну. Та дай мій ріг. Будь добрий. А кітя тобі Цімбора дам. Ви знаєте, як має ефективно з цапика діставати роги? Це вони тут не так... Це тут то не фунгує. Єй, рано ми вижили. Насправді було доста безпечно. Йой, тут вас двоє. Я так не планував. О, мені Цімбори помагають. О, полотно. Цімбора забив! Хто забив Цімбора, паскуда один? Нікена, Цімбора забив. Ну нич. Ми се вчинимо ще. Видите? Цімбор дуже помагає. Можеш зробити бавку май світло. Ти за... Тут десь було... Світлость. Сесе, айно? Кіт ти з автота знав, а кіт не з автота не знав. А де я йду? Чекайте, мені ся видить, я ся маленько загубив. Мені ся видить... Ні, не загубився. Мені значить туди. Просто туди. Я в нього щось ще й з'їсти. Так, все можеш скласти. Добрі, ідім. Тот був непростий. Май мало завтра, що він мене боронив. Ай, ну він мені помагав. Йо, як тут файно. А чого тут не є Цімборів? Кіть мене завтра заблокують на сервері, та я ні за що не шкодую. Мені абсолютно не шкода. Я принесу вам Цімборів повну хижу, у газдівство вам. 4, а може 5. Так, я тепер кожну фразу дякую за ідею, за яку. Я ніч не вчинив. Я нікому ніяку ідею не давав. Кіть ви щось самі придумали, і воно ненароком совпало з тим, що я придумав, та я тут не при чому. Все. Тут буде Цімбора. Кожному бо треба Цімбор. Ну, насправді, у тому, аби мати сніговиків на своїй базі, є декілька серйозних мінусів. Основний ото кріпери. Бо кіт добре тямлю, кріпер, кіт дійде близько до сніговика, сніговик у нього стрілять, кріпер може бубухнути. Значить, найсерйозний мінус у тому, що кріпер може вам потовкти газдівство, а ви за то навіть не будете знати.
Кіть покласти, айно, дуже много сніговиків. Та будемо сяк бороти з глобальним потеплінням. Айно, у мене сякі методи. У мене сякі методи. Хоч да, як мусися з тим бороти, ні? І це не то. Мені ся віде, що це Робіково вже, ні? Ні, гінде Робіково. Тут хтось другий жиє. Хто тут жиє? Панський маєток, закривайте калітку, коли заходите. Мені і не треба буде. Мені не треба буде заходити. А! А може і треба буде зайти. Або лише на пів секунди. Хоба! Все. Можеш казати, мене там і не було. А головне, я закрив. Я закрив двері. Желізні їх не кивають, а снігові големи б'ють кріперів. Кітісь не знав. Ну, сяк просто фунгує. Це не ось я придумав собі. Сяк є. Воно направду сяк фунгує. Засісь ми відтрутив то-то. Господи. Чуй. Пуцунь ми, будь добрий то-то. Ну, добре, йдім гет. Територія Вінсент де Фокс, приватна власність. Ну, добре. Навіть і буде приватна власність. Температура 28 градусів. Кампець, то у тебе низько доста свіжо. Я би таку хотів. Що чиню? Я... Так, іду думі за свіжим тим. Іду думі за свіжу вдоню. Айно, буде повтор. Бо я, в принципі, теж вже дорозкінчав, та не думайте, що ви щось дуже пропустите. Можете супокійнося відкланювати, там щось те не довіділи та доникаєте. Бо я вже дораз теж буду кінчати, бо і в мене скоро світло буде виключати, та мені треба ще пошорити деяку таку газдівську домашню роботу. Та красно дякую, що зайшли сте, або кажу вам, ніч не втрачаєте. А де м то складував насіння? Чого не можна було взяти? Та бо то чужа територія, а тут доста тяжкі правила на то, ось це можеш заходити на чужу територію. Бо ніхто не казав, що не можеш то цимбурів на чужу територію класти. Ну, я би формально не нарушав правило, розумієш? Там десь писало, що приватна власність заходити не можеш. Ну, приватна власність заходити не можеш. Я не заходжу. Я не заходжу. Когось відео, бо я заходив, я не заходжу. Когось відео, бо я заходив, я не заходжу. Кріпери бабахаут, ну. Казав їм. Ну, коротше, це небезпечна штука, кі чесно.
надіюся, ну, Робіко порозуміє, що це прикол, і я не нарушав ніякі правила. А ви неконечне відео. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Не знаю, мені ся полюбив нинішній стрім, було дуже весело. Я ся тоді видав, буду дораз відкланювати. Це земляний кріпер бубухнув. Я лиш чув за таких, я такого ще не відів. Айбо це визират, гіб бубухнув земляний кріпер. Никайте. Вау, я перший раз якої вижу. Яку я мав температуру, хоже, господичку, та теж дасть біля 30. Я не знав точно, яку в мене тепер китуй не є термометра, або так долімнув тече, що. І це є одна з причин, чого я дораз буду кінчати стрім, бо мені просто, мене дуже пече, я ледве дишу. Тобі то не видко, та й хвала Богу. Та-та-та-та-та-та. Ніколи. І це бабахкав земляний кріпер. Я такое в перший раз вижу, серйозно, це так круто. Це таке, гіби, знаєте, гіби сте виділи якусь червонокнижну звірку. Між іншим, говорячи за червонокнижну звірку, та-та-та-та-та. У мене є той костяк єден, і се костячка. І се костяк, мацурчик мій. У нього нова машина. Та класно. Фух. Добре, туся вже темніє. Та я вже доста змучений. Та я би казав, що я забігав до хиш, та будуся відкланювати вже геть потихо. Добренько? Найби сяк було. Там Мацур, братюк. Він наш цимбор файненький є. Я так люблю всіх. Цимбурів, тан-тан-тадан. Так, все можеш поскладувати. Що мені там треба, що не треба. Десь у мене була всяка лупина, кюстя, нитки, сніг. То сесе, риби у мене десь були. Десь у мене були риби, айно. Треба їх буде спечити. Добре, ну йоу. Ото вже таке детайли. Йой. Я той сам не висплюся. То що, чистовані позирачі, красно дякую всім, хто був. З вами був я, Гець. Щися з вами стрітив. Точно, чекайте. Ми не переможні, бо ми українці. Ну добре, все. Красно дякую. Щасливенько. Майтеся.